Треба розуміти, що будь-яка речовина за певних умов може перебувати в трьох агрегатних станах. Стан речовин, що характеризується певними якісними властивостями, здатністю або нездатністю зберігати об'єм і форму. Це і є безпосередньо стан речовини. Виділяють три основні агрегатні стани – це твердий, рідкий і газоподібний. Наприклад, повітря – це газ, який не має об'єму та форми. Морська вода – це рідина, яка теж не має форми, але має об'єм. Крейда – це тверда речовина, яка має і форму, і об'єм.